Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до подій. Жителі Широкої Балки б'ють на сполох. Маршрутні таксі в мікрорайоні їздять тільки вдень. Ввечері та зранку виїхати до міста майже неможливо. Ситуацію спробувала розібратись Валентина Гурова. Вулиця Оранжерейна. Тут знаходиться кінцева зупинка 87-го маршруту. До цього були і інші маршрути, але не витримали конкуренції. Яна Панчишина – жителька мікрорайону. Жінка розповідає, після 19-ї дістатись додому дуже важко. Місцеї власті ніякого внимання не уділяють жителям нашого району, собственно говоря, тому що невозможно добратися. Утром ще можна добратися, а вечором ми добратися не можемо з дітьми додому. Это бы началось после того, как уже 41-й маршрут убрали, соответственно, началась вот эта вся большая проблема. Потому что приходится, я же говорю, после 7 часов мы ожидаем час маршрутку. Водії маршруту запевняють, графіка притримується. Ще 10 хвилин виїжджає маршрутка з пасажирами, але місцевим цього, здається, недостатньо. Так жалуються. Вони всю життя жалуються. Коли їдеш, то слухаєш, що ні собак, ні віддані, ні людей, то вони не жалуються. 87-м маршрутом дістатись можна до мікрорайону Північного, а в іншу ж сторону міста – тільки з пересадками. Він має ходити по Чигирина, по Міра і йти сюди. Ну, вони зробили собі маршрут так же, як 41-й. По Леніна, мимо Міра, а прямо сюди йде. Вони монополісти, вони зараз самі окупували територію. 41-го з'їли, він сюди вже не ходить. 2 роки тому в мікрорайоні зібрали понад 1500 підписів жителів з приводу транспортної проблеми. Однак у міськвиконкомі людям відповіли, проблеми з маршрутками немає. Ніяких проблем нету. В том, что до 2020 года предусмотрена городская программа по автобусам, то есть предлагают нам ждать до 2020 года. Вирішення проблеми жителі мікрорайону бачили в тому, щоб перенести кінцеву зупинку 20-го маршруту на вулицю Оранжерейну. Таким чином і кількість машин би збільшилась, і люди без пересадок могли б дістатись на намив. Нам треба сьогодні і зараз, тому що вечором добратися невозможно, утром уїхати невозможно. Нам катастрофічно потрібно, щоб 20-й маршрут розворачувався у нас. 41-й і 20-й мають абсолютно ідентичні дві дороги. Вони не треба перегружати. Ні транспорт, ні машинами, ні маршрутками, ні водителями. Пустіть нам, він не доїжджає до нас всього 3 кілометри. Коли коснулося більш детально цього питання, то, очевидно, виник якийсь конфлікт інтересів. Тобто це два різних 87-й і 20-й маршрут – це два різних владельця, скажімо так. В Миколаївській міській раді наголошують, проблема існує не тільки в Широкій Бальці. Пов'язують це з тим, що машин на маршрутах стає менше через тариф на проїзд, який не підвищують. Максимум, що ми можемо зробити, це контролювати, щоб хоча б вони ходили там в положені часи. Ми збирали перевозчиків, я лично звернувся до кожному з них, попросив хоча б, що якщо після 6-7-8 вечора нет можливості виїжджати 7, вони намагаються економити путем сокращення кількості ходок, щоб хоча б дежурні машини раз там в полчаса, раз час ходили. Крім того, Юрій Степанець зазначив, що на зупинках має бути розклад руху маршрутних таксі. Чиновник пообіцяв довести до відома перевізника інформацію про наявність графіку руху громадського транспорту на зупинках в мікрорайоні. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці викрили злочинця, на рахунку якого понад 20 обкрадених автомобілів і осель. Упродовж декількох місяців зловмисник вчинив серію крадіжок на території Заводського району Миколаєва, спричинивши потерпілим збитки на суму понад 50 тисяч гривень. Основним об'єктом посягань чоловіка були транспортні засоби, легковики та вантажні автомобілі, залишені власниками в невстановлених місцях. Підозрюваний розбивав шибки або пошкоджував замки, викрадав акумуляторні батареї, а також все те, що представляло для нього матеріальну цінність – ноутбуки, магнітоли, інструменти та інше майно. Дані крадіжки особа вчиняла у нічну пору доби, переважно з 2 до 3 години ночі. Із проникненням у житло або інше володіння особи, а також ряд крадіжок здійснено з автомобілів. Злочинець майстерно пошкоджував замки в квартирах, багатоповерхівок і приватних домоволодіннях. Не грабував нічим. Серед викраденого були велосипеди, електроінструмент, гроші та навіть їжа. Крадений чоловік збував на ринку, а отримані кошти витрачав на власні потреби. Зараз 32-річний підозрюваний затриманий і дає свідчення. В
совершил кражу вот с этой машины. Я украл аккумулятор. При управлении вообще шли. Что-нибудь украсть. Ага, а куда? Просто по улице? Да. Підозрюваний у 22 крадіжках раніше вже мав клопіти з законом, зараз йому загрожує новий термін ув'язнення строком на 6 років. Чоловіку оголосили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Протягом минулої доби ситуація в зоні АТО залишається напруженою. Незаконні збройні формування 13 разів порушили режим тиші. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Після 18-ї години вороги продовжили обстріли українських позицій, поодиноко застосовуючи міномети різних калібрів. Так, на Маріупольському напрямку окупанти двічі били по укріпленнях сил АТО із 120-міліметрових мінометів неподалік Водяного, а під вогонь мінометів калібру 82 мм потрапили оборонці Верхньотурецького. Крім того, ворог застосовував протитанкові гранатомети і кулемети на підступах до Красногорівки. На Луганському напрямку під мінометним вогнем опинилися опорні пункти Збройних сил України біля трьох ізбитків, а з гранатометів противник бив неподалік Луганського і Новолуганського. Неспокійно було й біля Авдіївки. Українські воїни, які обороняють село Піски, запевнили, що ворог застосовував важку артилерію. Десь під вечір, часов 5-4, почалось непоганий такий по Авдіївці. Били із Донецька, зразу були гради, і потім артилерія і міномети били десь до часов 9 вечора. Були одиночні взриви, ну ми подумали, одиночні завжди бувають, прильоти, думаємо, 120. А потім поняли, що працює артилерія. Проте Збройні сили України не втрачали контролю над ситуацією, 8 разів переважаючим вогнем припиняли ворожі провокації. Протягом доби жоден український військовослужбовець не постраждав, зазначають у штабі АТО. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Сьогодні свій 90-й день народження святкує Олена Козленко. Жінка більше життя присвятила вихованню дітей, працюючи вчителем в школі. Історію свого професійного шляху ювіляр поділилась із нашими журналістами. Олена Козленко 40 років пропрацювала в школі. Жінка запевняє, ще з дитинства знала, буде продавцем або вчителем. За свою кар'єру їй довелось побувати шкільним інспектором, навчати міліціонерів, викладати російську мову та літературу і виховувати першачків. Знаєте, не кожного швидко навчиш. От, наприклад, треба їх чим-то завлечь. Полгода ходишь, согнувшись над партами, того рукой водишь по его тетрадке, того читать учишь, вот это А, вот это Б. Тогда же дети приходили первое время неграмотные многие. Кое-кто буквы знал, кое-кто читать умел, в основном неграмотные были дети. Спочатку Олена Васильівна працювала у Дагестані. Одружившись, за розподіленням переїхала до Миколаєва. Саме чоловік став її головною підтримкою. У шлюбі подружжя 66 років. Анатолій запевняє, закохався з першого погляду. Мені довелось в дитинстві в клубі, де я жив, де ми жили, крутити кіно. Раніше все це робили. Ну і от це дама, розумієте, там... Яка дама була? Почала передо мною ходити, ну що зробиш? Ну що ти обманюєш? Сьогодні Олені Козленко виповнюється 90 років. На свято із поздоровленнями завітали вчителі та учні Миколаївської загальноосвітньої школи номер 22. Саме у цьому навчальному закладі із дня його створення ювілярка працювала в початкових класах. За 28 років Олена Васильівна стала наставницею як для учнів, так і для вчителів. Дуже багато мені підказувала з точки зору методики, як треба працювати, як можна, як треба відноситися до дітей, як перевіряти тетради, тому що мій полугодовий, звісно, мій опит роботи був дуже маленький на той момент. І потім, коли я закінчила декретний відпуск, я вийшла вже на роботу, мені, звісно, було намного легше, намного проще було працювати. Олена Васильівна каже, вчителів початкових класів учні забувають дуже швидко, але любов тих поодиноких вихованців та вчителів, які ще приходять, надзвичайно цінна. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.